Дозвольте, шановні друзі, познайомити вас з основними поглядами, уявленнями та вченнями французького філософа Огюста Конта, дати життя якого припадають на 1798-1857 роки. Огюст Конт, французький філософ, один із засновників позитивізму. Розробляв класифікацію наук. Ідеї Конта були популярними серед природознавців XIX століття. Послідовниками Конта були Джордж Стюарт Мілль, Герберт Спенсер та інші. Онтологічні погляди Огюста Конта. Конт характеризувався як з боку онтології тим, що питання про буття та сутність всього існуючого оголошувалося псевдопроблемами. Конт вважав, що будувати абстрактні концепції буття, хоча і цікаво, але не практично і не корисно. Разом з тим, в якості основи та рушійної сили суспільного розвитку Кант проголошував природознавчі науки. Гносеологічні погляди Конта конструктивні та суперечливі. З одного боку, він вважав, що проблеми буття не існує. З іншого, завдання науки Конт вбачав у пізнанні законів природи і суспільства. Конт закликав вчених до описання та систематизації інформації, що надходить від відчуттів. Конт також відмовлявся від пошуку причин явищ, розглядаючи такі поняття, такі заняття предметом безплідної метафізики. Конт вважав недопустимим та безглуздим пошук так званих причин, як первинних і кінцевих. Він стверджував, що досягнути абсолютних знань неможливо. Разом з тим, він проголошував прогрес знань вирішальною силою суспільного розвитку. Методологічні орієнтири Конта. Методологічні орієнтири Конта простежуються в його концепції класифікації наук. Мислитель доводив, що принцип поділу наук має впливати, точніше випливати, із дослідження самих предметів, що підлягають класифікації, та визначатися порідненими природними зв'язками, які між ними пролягають. Цим самим Конт відкидав принцип класифікації наук за різними здібностями людського розуму, який домінував в той час у природознавстві. Конт вважав, що всі науки об'єднує глибокий внутрішній зв'язок. Філософ відкидав зв'язок природознавства та релігії і разом з тим проголошував про необхідність створення нової релігії, релігії всього людства. Усі науки мають різні ступені спільності та простоти, і їх можна
класифікувати за рівнем убування загальності. Математика з механікою, наука про неорганічні тіла, науки про органічні тіла, сюди Конт зараховував і соціологію. Проблема людини. Проблема людини розглядалася Контом у контексті аналізу стадій суспільного розвитку. Оскільки за Контом наука є основою і рушійною силою розвитку суспільства, то з цього положення логічно випливає думка про те, що розвиток суспільства детермінується нормами мислення. Керуючись цими думками, Конт розвивав трьохстадійну концепцію спрямованості суспільно-історичного руху. Перша стадія – теологічна, на якій люди пояснюють усі явища, виходячи із релігії. Ця стадія характеризується пануванням уявлення, на якій коло знань дуже обмежене. Люди пояснюють існування явищ наявністю богів та духів. Тут домінує авторитет та монархія. Друга стадія – метафізична, на якій ці явища пояснюються дією різних сутностей та причин. На цій стадії домінує роль і значення авторитетів суспільства, а метафізичні проблеми, тобто проблеми буття та його сутності, оголошуються нерозв'язаними. Третя стадія – позитивна. Стадія, на якій всі явища пояснюються з точки зору науки. На позитивній стадії суспільного розвитку долається розрив між теорією та практикою, який мав місце на попередній стадії. Тут прогрес знань набуває широкого розвитку і використання, визначаючи прогресивний розвиток суспільства. На цій стадії виникає необхідність у створенні нової релігії. Аксіологічні уподобання Конта поєднують суперечливі суспільні явища, перш за все науку та релігію. Праксіологічні позиції Конта полягали у закликах до поєднання філософії із життям, до конкретного аналізу фактів та явищ. Коротенькі підсумки до філософських поглядів Огюста Конта. Перше. Конт вважається засновником позитивізму. У відповідності з Контом серед списку основ всього сущого пріоритет мають позитивні науки, тобто науки про природу, які прийнято розглядати в якості точних наук. Вони самі по собі є філософськими. Друге. Конт заперечував право на існування філософії.
яка цікава, але не корисна. Третє. Критикуючи гегелівську філософську систему, Конт будував свою систему у вигляді класифікації наук. Четвертий висновок. Конт, заперечуючи різноманітні релігійні системи, закликав до нової релігії всього людства. П'яте. Конт намагався поєднати раціональне науку і ірраціональне в єдину універсальну систему, в якій суперечливі явища мають поєднуватися і доповнювати одне одного. Шостий висновок. Огюст Конт закликав поєднувати філософію з життям, проводити конкретний аналіз конкретних фактів та явищ на зразок природничих, природознавчих наук. Дякую за увагу. На все добре.